У водія автівки, якого підозрюють у скоєнні 25 грудня ДТП, симптоми струсу головного мозку, каже завідувач неврологічним відділенням Хмельницької обласної лікарні Олександр Костюк. Та додає, пацієнт з 30 грудня лікується у їхньому відділенні. Переведуть у нас з нейрохірургічного відділення, де він знаходився з 25 по 30, 30 переведені до нас. Для продовження лікування, так як не потребує нейрохірургічного лікування, і в статусі неврологічного є дійсно симптоми струсу головного мозку. Стан задовільний, з покращення, приймає лікування, нікуди не відлучається, стан його кращий. Надіємося, що ми понеділок вже його випишемо. Водію не оголошено підозру та не обрано запобіжний захід. Про це вчора Суспільному розповів заступник директора, начальник слідчого управління територіального управління Державного бюро розслідувань Сергій Кушнір. За його словами, наразі триває досудове розслідування, слідчі з'ясовують усі обставини аварії, в якій загинули 46-річний чоловік та 36-річна жінка. Слідчими відкрито кримінальне провадження за статтею 286 частиною 3, як порушення правил дорожнього руху, що призвело до загибелі двох і більше людей. Досудове розслідування на даний час триває, призначено необхідні експертизи. За результатами проведених експертиз та оцінки інших здобутих доказів, нами вже буде прийнято рішення щодо винуватості водія у даній дорожньо-транспортній пригоді. Як раніше сказав Суспільному Сергій Кушнір, водій, котрий перебував за кермом службового авто Хмельницького управління Служби безпеки України, був тверезий. Якщо його вина у скоєнні ДТП буде доведена, чоловікові загрожує покарання у вигляді позбавлення волі від 5 до 10 років. Неля Шпулак, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.